оптові продавці облаштувалися на вулиці Вільде, замість того, щоб торгувати на спеціально обладнаному на торговиці. Окрім стихійної торгівлі, водії бусів ще й порушують правила паркування та зупинки. Інспектор Державтоінспекції Василь Саманів та наша знімальна група провели ранішній рейд. Питали підприємців, чому вони торгують у невстановлених місцях. Щороку в кінці літа вулиця Вільде у центрі Коломиї, що поблизу Раксу, оживає та перетворюється на гамірний базар. Оптові продавці торгують тут овочами та фруктами, приїжджають буси навіть із інших областей. Все, може, якось би й було, якби не час. Рух тут розпочинається з 5-ї ранку, а поруч живуть люди, а їм треба ще спати. От і звернулися коломияни до відповідних служб. Наведіть порядок та забезпечте законну тишу. Неодноразові скарги громадян, на скарги водіїв щодо можливості проїзду. Люди не реагують. І сьогодні ми побачили, зробивши такий рейд, що водії транспортних засобів ставлять машини на проїжджій частині дороги, а також торгують на встановлених місцях. Не порушуючи правил, у Коломиї торгувати можна на ринку Торговиця. Там є спеціально обладнана територія. Даївець спрямовує людей туди. Я ще раз звертаюся з проханням до вас, громадяни. Забираємо товар, їдемо на оптовий ринок. Повторно прийдемо, буде складно протоколи за торгівлю в неустановлених місцях. Тут проїжджа частина дороги. Продавці про Торговицю і не чули. Будемо платити, їдемо на оптовий ринок. Торговиця на базар, Торговиця, тут є оптовий ринок. Деякі водії неохоче, але таки завантажують товар у машини. Інші роблять вигляд, що не чули, та й продовжують торгувати. Ще частина вирішили таки шукати правди. Я не можу так говорити. Дивіться, є один ринок, є на торговці. А ви так всі будете платити? Я ваші торговці. Торговець. Ви цим займаєтеся, але не можна це робити на проїжджій частині дороги. Розумієте, тут три ряди перегородять. Є якісь люди, їм треба проїхати теж. Ну, подивіться самі, що це робить. Покупці ж здивовані, чому базар розганяють. Хотіла помідори. За годину роботи інспекторові таки вдалося очистити вулицю, а операторові почути кілька коментарів і на свою адресу. Сказала, пару слів для прес. Ну а ні, то що вже такого? Ганяють, задаються люди. Даї наголошує, цього разу торгівців тільки попередили, наступного вже будуть карати. Нам було зроблено попередження для водіїв транспортних засобів, що в разі торгівлі будуть складені адміністративні протоколи. Як бачимо, водії забрали транспортні засоби, проїжджа частина дороги чиста.